В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по райцентру, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій. Ліквідація наслідків обстрілів, а ще підтримка нікопольцями Збройних сил України. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Півсотні зруйнованих та пошкоджених житлових будинків, понівечені будівлі, техніка і сонячні панелі кількох підприємств. Перебиті лінії електропередач. Вночі російські окупанти двічі атакували Нікополь. По місту з градів випустили 60 реактивних снарядів. На щастя, обійшлося без жертв. Ворожі снаряди прилетіли у будинок Тамари Михайлівни. Відколи росіяни обстрілюють Нікополь, жінка разом з чоловіком, донькою та двома онуками сплять у підвалі. Цієї ночі це і врятувало їхнє життя. Услышали ужасний грохот, ми поняли, тому що почала сипатися пиль, тут просто пиль була столбом. Вот. Ну, этот потолок видержав, вот это тільки благодаря этому ми остались живі. На місці будинку – руїни та попіл. Після влучання снаряду спалахнула пожежа, яку рятувальникам вдалося загасити не одразу. Згоріло все. Цей дім збудував син жінки, який просто зараз боронить українську землю в лавах ЗСУ. За дітей страшно, що їх чекає далі. Вони всю життя, от це, як говориться, збирали, копили. Діма своїми руками, можна сказати, строїв цей дім. Зараз от ВСУ. Цієї ночі російські окупанти знову свідомо гатили по житловим кварталам. На місто, що мирно спало, ворог випустив 60 снарядів. Полетіло туди, на ці дома. І от воно там взорвалося. Розумієте? А у мене ось, як вона зацепилася, ось кусок упав. Повністю чи частково окупанти зруйнували півсотні житлових будинків. Те, що ніхто не постраждав, справжнє диво. От диванчик, от мій диванчик, тут я спала. Спім, начались взриви. Красоту навели. Красоту. Бо там російський мир. Пора пожалувати. Путін проклят трижды раз. Зачепило також господарчі споруди, гаражі та автомобілі людей. Обстріляли й три підприємства. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад 100 сонячних панелей та перебиті дві лінії електропередач. Без світла залишились більш як 3000 абонентів. Вже зранку на місці працювали аварійні бригади. На щастя, в нас немає поранених, у нас немає загиблих, бо ми, скажімо, проводимо певну попереджувальну роботу на території з того, щоб люди, скажімо так, користувалися бомбосховищем або залишали берегову лінію і виїжджали на інші території. За допомогою у відновленні будинків треба телефонувати в міський кол-центр, залишати заявку та чекати приїзду спеціальної комісії. Вона працює щодня. Номери на ваших екранах. Наразі всі служби, що забезпечують життєдіяльність міста, працюють. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Сулко. Про Нікополь. Цієї ночі гучно було і по той бік водосховища, повідомляють запорізькі телеграм-канали. Зокрема, вибухи чули у Кам'янці-Дніпровській. Саме звідти росіяни почали обстрілювати Нікополь. Та невдовзі отримали відповідь. Окупанти втікали до Енергодару, але і там їх наздогнали наші захисники. Вони не були пасивними, вони працювали на випередження і вони наносили у відповідь вогневе враження. Є певні добрі результати по території, тобто ЗСУ працюють, ЗСУ захищають цю територію, ми їм за це дякуємо. Водночас окупанти не припиняють здійснювати провокації. За словами місцевих мешканців, пізніше на окупованих територіях було чути як вильоти, так майже одразу і прильоти, що свідчить про те, що обстрілюють росіяни самих себе. Російські окупанти виганяють техніку з території Запорізької атомної електростанції, обстрілюють з неї сусідню Дніпропетровську область і знову її там ховають. Також влаштовують провокаційні обстріли самих себе для того, щоб
показати мешканцям Енергодару, нібито їх обстрілюють Збройні сили України. Американська ядерна спільнота закликала Росію негайно прибрати ракетні установки та іншу зброю з території Запорізької атомної електростанції. Про це йдеться в офіційній заяві організації. Зазначається, що поведінка Російської Федерації на АЕС порушує міжнародне гуманітарне право, яке забороняє як напади на атомні електростанції, так і використання цих об'єктів як живого щита. Вони опиняються у місцях обстрілів першими, проводять пошукові роботи, а потім розбирають завали та допомагають людям зібрати те, що залишилось від їхнього мирного життя. Одразу після ворожих атак на місця прильотів виїжджають рятувальники. Потім до них приєднуються і комунальники, і волонтери. Власники зруйнованих осель не лишаються сам на сам зі своєю бідою. Про те, хто і як допомагає нікопольцям ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, дивіться далі. У Нікополі від початку повномасштабного вторгнення Державна служба з надзвичайних ситуацій у посиленому режимі несення служби. Одночасно у місті чергує три пожежно-рятувальних відділення. Тож одразу після ворожих атак вони у першу чергу мчать туди, де без їхньої допомоги ніяк. Пожежі після обстрілів в житлових районах та на відкритій місцевості за містом. Завали будинків, під якими можуть бути люди. Адже у таких випадках рахунок іде на хвилини. В одному із житлових будинків на території приватного житлового сектору знаходилося шестеро осіб під час того, коли в будинок потрапив снаряд від РСЗВ «Град». Під завалами залишилося 5 осіб. Одночасно були організовані пошукові роботи і з-під завалів вдалося живими дістати 3 осіб, із них одна дитина 5 років. Рятувальники опиняються на місці прильотів за лічені хвилини. І попри небезпеку для власного життя, продовжують ліквідовувати наслідки російських атак та рятувати життя. Ти повинен діяти під час того, коли є загроза повторного обстрілу, не знаєш, що в цей момент може ще прилетять снаряди за цією адресою. Проте я знаю, що в першу чергу ніхто не задумується вже над власною безпекою, а намагаються якомога швидше надати допомогу саме людям, які її потребують. Буває і так, що під час проведення рятувальних робіт у надзвичайників виникає потреба в спеціальній техніці, якої у них на озброєнні немає. На допомогу приходять і комунальні служби, і приватні організації. Тільки на ДСНСники кажуть, що територія очищена від вибухонебезпечних предметів. До ліквідації наслідків обстрілів приєднуються комунальні служби. На цих роботах задіяно понад сотня комунальників. Перш за все, туди виїжджає житлово-технічна інспекція. Вона визначає об'єм робіт та необхідну кількість матеріалів для відновлення. Після цього надається команда двом комунальним підприємствам. Це вона задіяні паркове господарство та комунальне підприємство «Міські автомобільні дороги 1». Ці підприємства, так як в них є спеціальна техніка, вони розчищують завали, вони прибирають все, що необхідно прибрати для того, щоб можна було відновити житло. Розбирати завали та наводити лад власникам зруйнованих будинків та комунальникам допомагають і волонтери. Це вже третій об'єкт. Два об'єкти були криша, третій – от. Пока уборка. Приїде кирпич, будемо занести кирпич і будуть стіну. Допомога пострадавшим нашим землякам, как бы, я вважаю, це должен делать каждый. А це як єдиний злагоджений механізм працює будівельний батальйон волонтерів з благодійного фонду «Україна – справедлива країна». Щоденно на розбір завалів виїжджають до 35 чоловіків. Нікопольці дуже солідарні і розуміють, що всі зараз опинилися в небезпеці, то буквально одна комунікація і люди збираються. Якщо вночі обстріл, то ми вранці даємо локацію, де збиратися, і вже об 11 люди працюють. Постраждалі, у чиї будинки поцілили, росіяни кажуть, вони надзвичайно вдячні усім, хто простягає руку допомоги та разом з ними ліквідовує наслідки ворожих обстрілів. Молодці, тут вже все чисто стало, це ж було не пройти, не проїхати. Волонтери нам допомагали 2 дні розбирати завали. Ми дуже благодарні цим людям. Я навіть не знала, що у нас в Нікополі є такі відзивчиві, добрі, взагалі безкорисні люди, які розуміють з полуслова. Я дуже благодарна городу, який нам допомагає.
Нікополь обстрілюють вже 3 тижні. За цей час ворог пошкодив понад 200 будинків. Деякі зруйновані вщент. На цей час мешканці перебувають або за межами Нікополя, або вони переїхали до своїх родичів. На випадок, якщо потрібно буде нікопольцям тимчасове житло, в нас воно є, ми будемо надавати. Ліквідація наслідків ворожих обстрілів міста не припиняється, адже роботи затягуються через постійні обстріли. Юлія Кочет, Марко Ручка, Денис Єлисавенко. Про Нікополь. Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія, об'єднала українців як ніколи. 93% громадян вірять у те, що наша країна зможе відбити напад Кремля, а 98% висловлюють свою підтримку Збройним силам України. Про це свідчать результати соціологічного опитування. Наша знімальна група теж вирішила провести своє невелике опитування і вийшла на вулиці Нікополя з запитанням, чи вірять вони у ЗСУ та чи допомагають військовим. ЗСУ. Від 24 лютого ці 3 літери стали символом мужності, хоробрості та захисту. Вони об'єднали навколо себе не лише українців, а й весь світ. Чи вірять нікопольці у Збройні сили? Як допомагають та підтримують військових? Вірила, вірю і буду вірити. І надіюсь на нашу перемогу. Не оставляємо свій город Нікополь. Надіємося на Збройні сили України. Надіємося, що не буде обстрілів у нас. Є, да, знайомі, які воюють, да, в Збройних силах України. Говорять, що все нормально, все хорошо, ми на них надіємося. Я вірю в ЗСУ. Тут даже без разговору, даже без сомнений абсолютно. Вот, естественно, допомагаємо, буквально з перших днів. Якщо б ми не вірили, ми б, мабуть, уже б уїхали з міста Нікополя. А так, на даний момент, я думаю, що все буде добре і буде наша перемога. Моя сестра волонтер, і вона допомагає. Я вірю в перемогу України. Слава ЗСУ! Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.